перевірка у місті Миколаєві триває. Сьогодні продовжуємо ходити в гості в супермаркети і перевіряти їхній товар на якість. А ще ми зазирнемо в майбутнє. Не вірите? Ходімо разом з нами. Максим Несміянов – експерт, виконавчий директор Союзу споживачів України. Не трогайте оператора руками. Розпочинаємо із солодкого. Маркування переклеєно, товар не свіжий, а ще й волосся. Далі ще страшніше – овочі. В цьому супермаркеті вони просто жахливі. Дивіться. Виявляється, чим довше на прилавку лежить сир, тим він стає дорожчим, бо покривається пліснявою, неїстівною. Неправильно производять дезінфекцію ножей, тому що нарізають одним ножом багато видів сира. Або ж просто сир просрочений, або фальсифікат. Смотрите, який він красивий з усіх сторон. Хінкалі, равіолі, вареники. Ви їх не скуштуєте, бо товар весь прострочений. Так, що тут? Берете розфасовані території, берете, допустимо, якісь продукти. Я в даному випадку взяв хінкалі. І от вони зроблені в 5-му місяці. Обично вони зберігаються 180 днів до 8-11 хінкалі. Видно, так? 6 місяців до 08-05, ну, то есть зроблено 08-05, 6 плюс 5 – 11. Сьогодні, як ми пам'ятаємо, вже 13-те число. Супові набори та фарш теж нікуди не годяться. Товар не свіжий, жахливий, брудний. До речі, фарш був запакований ще півроку тому. А далі – загадковий майонез. Ми його назвали «Продукт із майбутнього». А теперь обратите внимание, когда они его сделали. 12-12-17 до 10-02-18. Они его сделали вроде бы как в декабре, но мы еще с вами в ноябре живем. Ось така, напевно, теж з майбутнього чи з минулого страва. Дуже цікава на вигляд, але зовсім не зрозуміла, ви б таки їли чи ні? Ані солоденького, ані молочного, ані екзотичного. Навіть борщу ви в цьому супермаркеті не зварите. Ходімо далі. А ми можемо вам віддати так все. Наша перевірка продовжується, йдемо в гості в інший супермаркет. Цікаво, чим нас тут будуть пригощати. Ви не підскажете, це просрочено чи ні? Ні, я старшниця. От, ви бачите дату? Яка тут? 14-10. А скільки вона хранится, ви знаєте? 30 днів. Ніколи в житті вона не хранилась, 20 днів. Ковбаса прострочена. Улюбленіший мій продукт – рибка. Як я полюбляю рибку, давайте, може, хоч тут нам пощастить з вами, Максим. Що вам вряд чи? Навряд чи, ви песиміст. От бачите, вона 11.08 зроблена, вже 3 місяці тут лежить, це риба. І дійсно, риба не свіжа. І якщо ви думаєте, що це на ній сіль, ви помиляєтесь. Це, як сказав Максим, наліт несвіжості. Як ви думаєте, яка сьогодні дата? Так я вам скажу, сьогодні 12.01.2018 рік. Знову ми в майбутньому і знову ось такий майонез. Дуже цікаво, який в нього смак. І лише згодом з'ясувалося, що це зазначено дві дати кінцевого споживання, а ніяк не виготовлення. Таким чином виробник ввів нас в оману. Йдемо далі. Гуляти тут можна, тут просторо. А сухарі краще сушити вдома і бути спокійним за своє здоров'я, бо тут їх теж купувати не можна. До речі, а ви знали, що якщо товар не відповідає якості, ви можете його повернути за наявності упаковки та чеку. Богдан, я знаю, що ми будемо робити сьогодні ввечері. Візьмемо собі такий тортик по шматочку, а потім повернемо назад, а потім ще візьмемо і так ще, ще і ще. Овочі, крупи, на жаль, теж нікуди не годяться. І останній на сьогодні супермаркет – найгарячіший. А відеозйомка у нас запрещена, ребята. А ким? Везде і всегда. Ребята. Так, ні, на кімки. Везде і всегда. Хто-то ж запрещає. Дівушка, вийдіть, пожалуйста. Тільки дівушка? Молоді люди. Так давайте ми вас купимо вашу шубу. Ми хочемо шуби. Обідня перерва, хочеться покуштувати шубу. Дане ізділля храниться до 12 часов. Тобто вони можуть дати ніж, сказати, там 6 часов, да, ізділля, ну, да, допустим, ця шуба продаватися. Но я эту шубу видел ще на вихідних, вона не розпродалася, вот на сьогоднішній момент продається. Ну, воно так все виглядає геть несмачно, апетит в мене зник. Наскільки я люблю шубу, але я б її тут би не їла, чесно вам скажу. І здавалося, хоч яйця можна вибирати спокійно, але ні. Опять же, смотрите на маркировку, потому что яйца подорожали. Знаете, как у нас скачки приходят. И яйца не продаются. И они начинают торговать просроченными. То есть, и вот это, знаете, народные методы, когда ты начинаешь их стучать, не всегда тебе помогут определить просроченное яйцо.
А якщо ви бачите такий шоколад, ні в якому разі його не купуйте. На ньому немає ні складу, ні маркування, ні терміну зберігання, нічого. А що з десертами? Не змогли продати його в течение там 7 недель, да? Що потім робити? Просто розфасувати по таким от баночкам. Все об этом знают, но пренебрегают метод, ну, то есть правилам безопасности и покупают расфасованный товар вот в таких вот сомнительных магазинах. Вершкове масло прострочено майже на місяць, що й умови зберігання неправильні. І ви почитайте, я-то знаю. Скільки? 35 днів. При температурі якій? От 0 до мінус 5. А у вас мінус 5 є? Нету. Навіть із того, що у вас його нету, ви портите масло ізначально. Ну, масло... Ну, прострочено. Ну, масло то таке. І тут ми випадково розсипаємо печиво. Давайте, давайте, я все куплю. Вопрос, где перчатки? Там? Да. Хорошо. Должен ли покупатель оплачивать продукцию, если она у вас в таком состоянии? Нет, ну давайте. Возьмите, пожалуйста. Пакетик давайте. Пакетик возьмите, молодой человек. У вас сервис. Самообслуга, все возьмите сами. А теперь смотрите, идите сюда. У вас, я рассыпал, у вас 100 грамм где-то, правильно? Тут осталась коробка кило 400, а тут всего по документам кило 300. Вы вскрыли и досыпали старого печенья. Читайте количество товара. Объясняю по-русски. Заказываем 2-3 коробки. Объясняю по-русски. Приходит одна партия, не две коробки. Могли одна... бы по-украински. Могли бы, но вы бы могли бы. Могли бы по-украински. А вы почти, а на какой мове вы сейчас разговариваете? Вы сейчас на молдавском? Сейчас разговариваю с молодым человеком на русском языке. А вам никто не забороняет державную? Ну дальше, я не понимаю. Я буду, если у вас пришла одна партия. А я державную. Смотрите, а вы вообще кто, ребята? Покупатели. Покупатели, ты хочешь предбать? Какой покупец с видеосъемкой, ребята? Смотрите, у вас ситуация, у вас, вы сами уже признали, что вы досыпаете. В эту коробку. Вы смотрите дату производства. Да, да, но это же, вы смешали одну партию. Нельзя пересыпать, вы должны были распродать, а теперь я утверждаю, что она просрочена, и вы ничем не докажете. Вы две коробки смешали, нельзя такого делать. Видите, просто на глаз это все ловится. Плюс, согласно действующему гражданскому кодексу, за все имущество магазина отвечает только магазин, не покупатель. Если есть претензии, вы можете обратиться в суд, но там же мы опять же вам объясним, что у вас вес не совпал. І навіть у хімічних побутових засобів термін придатності прострочений. Це на здоров'я може і не вплинути, але свої якісні характеристики продукт втрачає. Я вам говорю, нам довіряють, а ви тут ділаєте з нас преступника. Ні, ну я ж вам не довіряю. Ні, а я новий покупець і вам не довіряю. Я перший раз до вас прийшла. Ну не довіряйте, ходіть в ті магазини, які ви я хочу печиво. А чому ми повинні от це теряти? Тут ситуація следующая, производитель несет уже ответственность. Где-то фасуется гречка в городе Николаеве, я так понимаю, без дат, без кто производитель. То есть ничего на самом деле нет. І це стосується не лише гречки, а й інших круп. Тому якщо бачите такі пакети, краще їх не купуйте. Друзі, поки ми перевіряли гречку, у нас зникла шуба. Її вже нема. Зник торт із печінки. І все, немає. Не покуштуємо сьогодні. Как вы видите, мы проверили три супермаркета с вами города Николаева. Нигде мы не нашли образцово-показательных примеров. Везде присутствует просрочка, товар сомнительного происхождения, опять же, без дат, без маркировки. К сожалению, ситуация такая системная по всему городу. І найголовніше, будьте уважними при покупці товарів. І не бійтеся відстоювати свої права.